представляємо тут нашу місцеву, як то кажуть, культуру, наш спів. Ми хочемо ще прийти до палацу на екскурсію. Ну, я думаю, що залишимося з гарними враженнями. Весняночка йде, пташок звирію веде. Село Самчики Старокостянтинівського району на один день перетворилися на фольклорну мекку Хмельниччини. Свято проходить вже втретє, але в цьому прекрасному заповідному місті, природному заповіднику, воно проходить вдруге. І нам здається, що воно повинно стати традиційним саме тут. Один з ініціаторів проведення свята – орнітологічне товариство Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Мета заходу – не лише розважальна, а й природоохоронна. Дійство по збереженню зустрічі птахів, допомозі їм після прильоту тут у нас. Саме з пернатими у краї пов'язано багато народних традицій – веснянки, гаївки та навіть випікання смаколиків у формі птахів. Це весняні пташки в нас, домашні, добрі, листівки. На святі зустрічі весни можна було не лише скуштувати випічку, побачити стрімкий політ голубів, а й скуштувати смачну рибну юшку та покататися на конях. Організатори заходу сподіваються, свято зустрічі весни та прильоту птахів стане традиційним, а його місце проведення залишиться незмінним. Палацово-парковий ансамбль «Самчики». Світлана Русіна, Андрій Лазарук із Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.